Річка Південний Буг є однією з найбільших екологічних проблемних ділянок Хмельницького. Дедалі частіше вона стає звалищем для сміття. Аби хоч якось окультурити прибережну територію, працівники одного з комерційних банків вийшли на черговий суботник. До цієї акції в нас долучився сьогодні один із комерційних банків, яких прийшло, мабуть, більше 100 чоловік. Ми їм дякуємо за те, що вони проявляють таку свідомість щороку, вони кожен рік або на День довкілля, або після того один раз допомагають нам прибирати ці прибережні смуги, що є досить важливим. Працівники Приватбанку по всій Україні проводять Дні довкілля. Пан Юрій на суботнику уже не вперше. Говорить, для нього це відпочинок, а для суспільства – користь. Ну, це очевидно, що в кожній проблемі є два підходи. Один з них – це той, що можна сидіти і чекати, коли хтось прийде і цю проблему почне вирішувати. Другий – це братися самому, не очікуючи нічого, і потрошки хоча б щось починати робити. Оця позиція називається сьогодні модним словом «проактивна». Оце є наша позиція Приватбанку. Ми своїми практичними діями хочемо зробити життя трошечки краще. Місцевий рибалка таким вчинком працівників банку приємно здивований, але, як запевняє чоловік, старання їхні ненадовго. Адже зовсім скоро, після чергових недобросовісних відпочивальників, про чистоту залишиться лише згадка. Не треба мусорити, смітити, і тоді буде кругом чисто, і буде приємно посидіти коло річки, і дитину вивезти. Проте проблема довкілля та екології залежить в першу чергу від нашого виховання, адже, як говорить народна мудрість, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.